Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. У Японії, на узбережжі Тихого океану, з атомної електростанції у Фукусімі витікло близько 5,5 тонн води, забрудненої радіоактивними матеріалами. Згідно з місцевими засобами масової інформації, близько 5,5 тонн забрудненої води потрапило до навколишнього середовища, в якій може міститися до 22 мільярдів бекерелів радіоактивних речовин, таких як Цезій і Стронцій. 11 березня 2011 року землетрус і цунамі призвели до найбільшої аварії на японській атомній електростанції Фукусіма-1, що стало найбільшою катастрофою в атомній енергетиці після Чорнобильської катастрофи в 1986 році. Внаслідок землетрусу та цунамі понад 18 тисяч осіб загинули, а майже півмільйона втратили своє житло та були змушені евакуюватися з зараженою радіацією місцевості. За оцінками вчених... В навколишнє середовище тоді потрапило 18 тисяч терабекерлів радіоактивного цезію-137.